Три дороги пролегло перед тобою. Світ широкий, світ безкрайній, світ без меж. От, друзі, заїхали ми в село, запитали, що воно за село. Воно називається Красно... Ні, вибачайте, мені в магазині чітко сказали, це вже не Краснознам'янка, а Сергіївка. І це Сергіївська громада. Як багато ви знаєте про власну громаду? Як багато ви знаєте про те село, чи місто, чи містечко, в якому ви проживаєте, в якому ви народилися? От ми заїхали в це село, і ми дізнаємося з вами разом, що це за село, його історію і, можливо, сьогодення. В Сергіївці. Як не дивно, громада маленька, але скільки проїхали, маленькі ямочки, які незначні зовсім. Однак дороги побудовані, практично скрізь відчувається, що хтось тут працює над цим. Це бивша сільрада чи що воно? Ні, сільрада там далі. А сільрада є? Як це як будинок громади? Що там у ньому? Ну що, усе тут. Можна сказати, усе. Там у сільській раді не міщаються, трохи їх тут. В общем, там старші, я називаю парламент, а то кабінет міністрів. Отут? Ні, отам. А, там кабінет міністрів? Я називаю, а це парламент. Тут і гуртки всякі, і співають, і танцюють, і бібліотека, і малюють. І є ж оці прадіки. Секретар тут і замісник голови тут, оце, із старших. А то ж по субсидії, по воєнному. Так по... вам далеко не треба ходити, вийшов субсидія, ось навпроти, так? Да? Ну так, да. Пошта ж ось так, ми дожилися, що пошти нема привозна. Поки літом строє, а зима прийде, хто знає, як воно буде. Так що той клуб тут, якось той невеличкий, ну клуб. Все тут, в одному місці? Все в одному місці, все. Бібліотека на другому поверсі гнита, і школи тут, старші школи, ті. От школи троє. Наталя Івановна, а оце Луч, ви ж в Краснознам'янка да, це було раніше, так? Да, родимо тут. Ну так. Да. Що хотів спитати, чи краще в громаді живуть, чи ото про Догадівського району, як от належали? Ну, мені здається, що краще. Щас краще, так? Да? Ну, а чогось із учота мої діти годять, а чого я вже ніяк не спитаю. Я, в общем, жителька, любителька, все знати. В общем, проробила я в колгоспі всім, і за фермою, і до яркою, і за втоком. Інтересуюся всім, оце ходять, а я їх питаю, а що то, дівчата, а що? Так, то як поки нас у колгосп об'єднали, було трудно, тоді вроді привикли, ми до колгоспу ловко було. Ну а зараз хазяїн хороший у нас. Старий. Люди хвалять. Хвалять. Ага. Вічно я, як хазяйнувати, я люблю на землі. І взагалі, щоб був порядок, то мені він хазяїн. Молодець, так? Да? Хазяїн, так. Оце голова громади цей, так? Да? Голова громади. Наталія Івановна, спасіба вам. Спасіба. Так, що то. Таким поки всім забезпечено. Тільки, що не вистачає отакого, як оце примір'я сама. Ага. Щоб піти, є, виписуй там трактор чи покосити. Так теж десь на тому, а щоб там в дворі або щось помогли. Не вистачає робочих рук? Чи робочих рук, чи може не той. Ну це ж нас багато таких. Сьогодні б у мене щось ось вітер розкрив, там примір, я кажу. Завтра в когось, що вроді має, що не постійно, так знайшли б якусь роботу. Поїдемо, подивимося, що ж там за фестиваль такий. Магазин «Престиж». Продукти, але пахне отсюди не так, як престиж, а ніби мама вдома напекла пиріжків, зараз підемо купимо пиріжок з капустою, з картошкою. О, ось корозина не буде.
Добрий день. Добрий. Скажіть, а я пиріжок з картошкою можу у вас купити? Ні, немає. Немає. По-моєму, сосиска в тісті буде. Сосиска в тісті. А це Сергіївський хліб у вас? Так. Скажіть, а крім Сергіївського, у вас тільки Сергіївський? Ні, на даний момент тільки Сергіївський. А давайте мені саму м'якеньку, саму хорошу. І пиріжок з чим ви сказали? Сосиска в тісті, по-моєму, должна бути. Зараз да? Я спитаю. Так це поганенька, старенька, так? Да? Нам хороше, свіженько. Так, свіже, ну вони. Давайте. Вони, можливо, спекли. Заказували щось. А, бо я їх. Одну? Одну. Це таке щось мало. Для себе ми. Для себе ми. Ага, сосиска в тісті, так? Так. Будемо пробувати. І хлібчик ви ж порахували, так? Так, дякую вам. Ну, от дивіться. А скажіть, це теж сосиска в тісті у вас робиться в Сергіївці, да? Ну да, дякую вам. От дивіться, Сергіївська сосиска в тісті і хліб. Будемо смакувати. А, зараз відкриємо. Зараз допоможемо вам відкрити. Проходьте, спасибо. Будьте як вдома, не соромтеся, спасибо. Будь ласка. На пенсії, значить, коли нам так колонці, культура. І з четвертого безкоштовно їдемо в Галіць, там чи в лікарні. Місцевий транспорт їздить. Ну, наймають транспорт і. Тобто, я так розумію, ця людина подумала про тих людей, які на пенсії. Про таких людей, які на пенсії. Йдуть, я пенсії людей ж невеликі, а треба поїхати в лікарню, тому ще до цього, пожалуйста. Це трошки, але суттєво, це важливо. І дуже приємно. І дуже приємно. А ще скажіть, от що є це? Церква, чи, можливо, лікарня, школа, що є? Це нас амбулаторія реконструкції роблять теж під лікарню. А там амбулаторія в нас далі. Ну, оце, бачите, поближали до нас переселенця, будемо казати, покривали своє діло. І там, ну, хорошо, молодці. Це з допомогою ж нашої голови громади. Бачите, давали їм кредити, йому це ж вони почали розвиватися. Люди приїхали без нічого. На пусте місце вони стали розвиватися. Тобто ви вважаєте, що людина на своє місце любить? Так, так, так. Дякую вам, пішли шукати. Ага. Пікарню це нас відкрили, сироварня. Це ми заходили, дивилися, так цікаво. Ти там назад, що відкрився магазин, теж полуфабрикати роблять, теж ж приємно. Людина прийшла, хлосявився, прийшов, купив за капієць, і підмінів, та молодці. Дякую вам і гарного дня. Вам. Дякую. Скажіть, будь ласка, це ваше виробництво власне, особисто, так? Я лев 4 утра. Школа? Школа – це скидка. Та я знаю, як це. Заставили преподавателі, щоб вони щось зазвали. Ні? Ні, абсолютно. Директор видав розпорядження. Сам директор сам, бачите, сім. Оце так зальот у мене. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а з чим вони можна дізнатися? Пиріг із варенням, рогалі з варенням, булочки із сиром та ватрушки. Так, і манники. Це все, що залишилось. А, ну, це, я зрозумію, це вже остатки, правда? Це так, ж там так, величезний так, був так. Пиріг, да? Так, так кусочок, 30 гривень, цього нам всього.
беріть. Зразу маркетинговий ход. А скажіть, будь ласка, ви директор школи, я просто сам учитель, того й запитую вже так трошки. Велика школа у вас? Маленька? У нас гімназія. Ага, у вас гімназія. І налічує 50 хвилин. Скажіть, будь ласка, в громаді стало краще жити чи гірше, коли відбулося об'єднання і стала Сергіївська гра? Краще? Якраз це краще в тому плані, що наповнюваність, матеріально-технічна база краще стала. Тут премії вчителям щорічно видають. Ага, вам учитель інформатики не потрібен? Це фестиваль сиру та меду. Цим фестивалем ми хотіли представити своїх крафтових виробників. Таких багато? Ну, в нас є, наприклад, Сергіївський продукт. Так. Це вже таке велике підприємство, в яких вже 7 магазинів на території Полтавщини є. Так вони називаються Сергіївські продукти. І вони виробляють як молочну продукцію, так і хлібобулочні вироби, кондитерку. Також є релокований бізнес у нас «Марківчанка». В тому році сім'я перебрала сюди, ми допомогли їм організувати, щоб перевести їхнє поголів'я сюди. Це а звідки перебралася? З Донецької області, село Маркове, тому вони називаються Марківчанка. В них крафтове виробництво сирів є, це така домашня рецептура, яка передавалася з покоління в покоління. Також у нас є тут... Вибачте, пані Ірино, я можу так звертатися. Да. Ви сказали Марківчанка, і цей бізнес вони організували. Ваша допомога була, так розумію, да, місцевих жителів? А... Ну як місцевих жителів? Ну і місцевих жителів також допомагали. Виконавчий комітет допомагав їм із переїздом, із відновленням цього бізнесу на території вже нашої громади. А от мені трішки бабушка там сказала, що перевезли корову багато. Про що це мова? Оце ж про цю сім'ю. Такі заходи у вас частенько проводяться? Наскільки вони... Ну, до війни ми проводили це стабільно, тобто раз в місяць у нас були подібні заходи, де люди могли зібратись, поспілкуватися, якось культурно-просвітницьку роботу проводили. Ну, в тому році це все ще зупинилося, все це є, не було. Да, війна, як... Ну, а в цьому році рішили зробити це в такому форматі, представити, я ж кажу, наших виробників. У нас є тут і майстри, які роблять різні ручні роботи, також колективи клубів, шкіл визвалися свою продукцію випекти, зібрати гроші і закупити щось для ЗСУ чи передати кошти, це все. А стосовно того, що на сцені ми бачили дітки якісь, це що за діти? Це у вас запрошені були діти якісь? Ні, це наші місцеві дітки. В нас при музичній школі Гадяцькій працює вокаліст, який займається тут уже на території Сергіївської громади із нашими дітками, вони працювали і от вирішили зробити такий невеликий концерт. Вже власними силами? Власними силами. Вокаліст – це також внутрішньо переміщена людина, вона перебралася до нас також із Донецької області. Вже живе, так, вона вже тут живе і це вже десь около рік працює. За рахунок чого допомагають цим внутрішньо переміщеним особам, скажіть, будь ласка, це за бюджетні кошти чи якісь дотації з держави дають? Дотації з держави дають за місцевий бюджет, різні благодійні організації, громадські організації. Ну, бажаю, в першу чергу, це закінчення війни, щоб всі жили під мирним небом. І бажаю всім здоров'я і здійснення мрій. А що у вас тут безплатно? Вже бамбушки є. Йомай, що безплатно бамбушки? Вам безплатно. А, мені безплатно? Тоді, якщо можна, я одну маленьку. Грам-дві. Дві? І 50 грам. 50 грам – то багато, 30 можна. Боже. Боже, це ж знаєте, це знає така щирість Сергіївської громади. Відразу мені... Розвишівка, це розвишівка. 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 Розвишівка.
пап. Це Розбишівський староста. От як щиро. Мені дали пампушку і ще. Ого-го-го-го. Староста села Олексій Коркішко. Так, реклама на повну, так? А, так, нічого. Почекайте, я ж не можу так одночасно. Ага, подождіть. Третьої руки нема. Так, шановні мої підписники, дивіться уважно, як Розбишівська громада пригощає. Так, а що його? Квасо. Це ж горілка. А ви що думали? Я думав, вода. А це кварто ваші! Молодці, дякую вам. Класно. Скажіть, класно. Давайте на відео туди. От така горілка, от така громада. Друзі, я не знаю, як це назвати, але коли підходиш, питаєш, що у вас тут на халяву, то віддають ще отакі три пампушки. Як вам свято? Свято нам дуже подобається. Дуже сподобалося. А вам як свято? Сподобалося? А що це у вас таке намальоване, скажіть? Татухи. Татухи? Так, а вони змиються чи так і в школу ходити? Змиються? Точно? Так. Точно, ви питали? Точно змиють? Він плакав, і в нього вже змилося. Не плач, все буде хорошо. Це зефірки, так? Так. Це махіний смак, це слива банан, це лаванда. Угу. І імбир, кориця, імбир і спеції, і пряночки. А скажіть, будь ласка, хто виробник? Я. Я. Це я. Даренко Даша. Так, щось у папи багато їх чи ні? Ваше, так? А ви місцеві, так? Як вам свято? Як свято вам? Добре. Подобається? Да. Так тільки вам чи дітям? Ну, дітям, дітям подобається. Ну, от таке свято у Сергіївці відбувається зараз. Тому, шановні друзі, дивіться, що тут цікавого було, що тут буде. А вам завжди буде цікаво подивитися те, що як гуляють люди, як відпочивають люди, як веселяться люди завдяки тому, що вони обрали саме того, саме потрібного для них міського голову чи сільського голову, і що завдяки цьому відбувається в них громаді. Тому, друзі, завжди працюючи, завжди йдете, ведучи на вибори, пам'ятайте, що ваш вибір залежить тільки від вас. Яка буде громада в подальшому, залежить тільки від вас. Якщо ви хочете жити в хорошій, успішній громаді, навіть таке маленьке село буде дуже важливим. Молодець, пацан. Прекрасно став і затіняє. От такий умничок. Можливо, мама йому забороняє ходити, але він бере і приходить і махає там. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і все у нас буде Україна.